Вітаю всіх глядачів на моєму каналі. І сьогодні на уроці математики ми розглянемо периметр прямокутника. Так, згадаємо знову про периметр. Але для початку я пропоную з вами повторити, що ми з вами вчили на минулому уроці, а ми вчили з вами табличне множення числа 4. І повторити я хочу не звичайним способом, а завданням, яке є у нас з вами на сторіночці 107, що із чисел 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 добери необхідні числа у наші приклади, який множник був невідомим. Так, давайте згадаємо компоненти дії множення. Правильно, це множник, множник, добуток. Давайте поглянемо. Ось, я вже написала вам те, що у нас написано. То, в кого немає поряд підручника, дивимося на мій листочок. Отже, подивіться, нам пропонують підібрати число. Звичайно, що ми вже з вами дорослі, і ми знаємо, що невідомі числа в математиці ми позначаємо буквами. Зазвичай це буква X. Так, X – це наше невідоме число. Тому я відразу його записала X. X помножити на 4 дорівнює 8. Ми з вами можемо підібрати те число, яке буде оцим X. Як же ми можемо підібрати? Звичайно, ми можемо по черзі підставляти 1 помножити на 4 і так далі. Але в мене є спосіб швидший. Вам необхідно подумати, скільки разів треба взяти 4, щоб було 8. Тобто, скільки четвірок вам треба для того, щоб утворити 8. Скільки четвірок? Звичайно, ви знаєте, що 4 і 4 буде 8. Так, як ми ж це можемо ще знайти? Або шукати, скільки четвірок необхідних, щоб оце число зробити, або використати зв'язок множення і ділення. Якщо взяти наш добуток, поділити на його на якийсь множник, то буде отой множник другий. Отже, давайте спробуємо зробити ось так. Який наш добуток? Так? Як ми шукаємо x? X дорівнює, як ми шукаємо? 8 поділити на множник, який нам відомий, буде 4, так? І ж давайте ми дізнаємося, але ми не записуємо сюди, а записуємо заново. X буде дорівнювати чому, якщо ми 8 поділимо на 2? Тобто в нас є 8 чогось і треба їх... Ой, 8 поділити на 4. Нам треба розділити це на групки по 4. Скільки буде цих групок? Буде, правильно, 2. Отже, підставляємо тепер замість х, підставляємо двієчку, ту, яку ми знайшли. Чи правильно ми знайшли, чи ні? Для того, щоб перевірити, ми підкреслюємо рисочку і пишемо вже замість оцього х, ми знайшли, що це буде 2, перевіримо. 2 помножити на 4 дорівнює, дійсно, якщо ми два рази візьмемо четвірочку, то буде 8. Звичайно, що буде, адже табличку на 4 ви вже, я сподіваюся, вивчили. Молодці! Наступний в нас приклад, якесь число невідоме, тобто x помножити на 4 дорівнює 12. Наступний. Отже, знову ж таки, ми можемо підставляти спочатку 1, 2, те, що нам дано в завданні, але або ми можемо зробити уже відразу ось таким способом, тобто порахувавши, бо метод підставляння, він досить таки довгий, якщо ми будемо постійно підставляти, ми будемо більшу кількість дій виконувати. Давайте спробуємо підставити, тобто не підставити, а порахувати це. Тобто ми беремо наш добуток, який 12, і розділимо його на 4. Скільки буде таких груп? Скільки чисел 4 в числі 12? Скільки їх треба? 4, 4 і ще раз 4. Тобто треба, вийде в нас 12 поділити на 4 буде скільки? Правильно, 3. Молодці! Знову перевіряємо, підкреслюємо. Підставляємо те, що ми знайшли, це 3, помножити на 4, дорівнює, буде 12. Якщо ми
три рази візьмемо четвірочку. Звичайно, що буде, адже табличку на 4, я сподіваюся, ви вже вивчили. І ще один у нас є приклад. Тепер уже інший множник невідомий. 4 – перший множник, другий множник невідомий, а значить ми його записуємо x. І добуток у нас 32. Подивіться, тут досить складно буде підставляти всі числа, щоб знайти, скільки разів нам треба додати четвірочку, щоб було 32. Отже, повернемося і будемо намагатися згадати табличку множення. Отже, ми беремо добуток 32, розділюємо його на 4. Зверніться, будь ласка, до таблички, на яке число помножили 4, щоб вийшло 32. Подивіться на свою табличку, і там ви знайдете число, яке в нас є серед оцих чисел даних. Число 8, дійсно. Отже, 32 поділити на 4 – це буде 8. Треба 8 разів взяти 4, четвірку, щоб вийшло 32. Давайте перевіримо. 4 помножити на скільки ми знайшли? 8 має вийти скільки? 32. І виходить 32. Отже, ми з вами правильно знайшли це число. Отже, не варто лякатися невідомих у наших прикладах, адже якщо ми все зробимо правильно, ми зможемо легко їх знайти. Отже, переходимо до нашої теми сьогоднішньої, а саме периметр прямокутника. Для початку давайте згадаємо, що таке периметр, а що таке прямокутник, і спробуємо це все поєднати. Отже, що таке периметр? Так? Це сума довжин усіх сторін якогось многокутника. Отже, ще раз, периметр – це сума довжин усіх сторін. Що ж таке прямокутник? Давайте подумаємо. Прямокутник – це у нас плоска фігура геометрична чи об'ємна? Молодці, правильно, це плоска фігура, тому що прямокутник ми або малюємо, так, він є плоский, він не має якихось ще додаткових об'ємних сторін. Отже, прямокутник – це така плоска геометрична фігура, або по-інакшому ми можемо сказати, що прямокутник – це чотирикутник, усі кути якого є прямі. А протилежні сторони, протилежні, так, які одна напротив одної, протилежні сторони є рівними. Ось такі ознаки прямокутника. Отже, давайте ще раз. Прямокутник – це чотирикутник, кути якого прямі, а протилежні сторони рівні. Подивіться на завдання 1. Випиши, а в даному випадку, тому що я задала це усно, скажіть номер прямокутників, скільки всього прямих кутів у прямокутника. Отже, давайте подивимося, у нас є 7 фігур, і нам треба визначити, які із них є прямокутниками. Подивіться на ці 7 фігур. Чи є фігура номер 1 прямокутником? Щоб визначити, є вона прямокутником чи ні, згадайте про особливості прямокутника. Кути прямі і протилежні сторони рівні. Отже, номер 1 цілком підходить, і це є прямокутник. Номер 2, давайте поглянемо. Ось у нас така фігура, трошки перевернута, так? Протилежні сторони рівні, кути прямі, значить, це є прямокутник? Так, це цілком є прямокутник. Номер 3, подивіться, ця фігура, це чотирикутник? Чотирикутник. Протилежні сторони прямі? Прямі. Отже, він може вважатися прямокутником? Протилежні сторони рівні і кути прямі. Значить, це може бути прямокутником? Може бути, цілком. Але ми знаємо, як називається ця фігура. Це фігура квадрат. Отже, квадрат може бути прямокутником, тому що в нього є всі особливості прямокутника. Фігура номер 3 – це є чотирикутник? Ні, це не чотирикутник, тому що в нього 3 кути тільки. Значить, це вже не прямокутник, і перевіряти далі немає сенсу. Номер 5. Кути прямі, протилежні сторони рівні. Прямокутник? Прямокутник.
Номер 6. Скільки кутів? 1, 2, 3, 4, 5. Вже не 4 кути. Це вже не 4-кутник. Отже, фігура не підходить. Наступна фігура. Номер 7. Скільки кутів? 1, 2, 3, 4. 4. Це 4-кутник? 4-кутник. Добре, ця особливість є. Кути усі прямі? Не всі кути прямі. Протилежні сторони рівні? Подивіться, яка ця сторона протилежна, ні, оця. Вона рівна? Ні. Ну, про ці, ну, вже немає цих особливостей, тому що це не прямокутник. Чудово. Подивіться на завдання 2. Отже, у нас є прямокутник. Так, ви ж не забуваєте, що фігури нас читаються буквами і починаються з початку алфавіта. А, Б, С, Д у нас читається ось такий у нас прямокутник. Протилежними сторонами є. Які у нас є протилежні сторони? Подивіться. А, Б, С, Д. Протилежна сторона. Тобто, яка сторона, який дорівнює? А, Б дорівнює Д, С. Так, BC дорівнює AD. Тобто, зверніть увагу, що якщо ви починаєте називати сторону з AB, то і протилежну сторону ви називаєте з протилежної точки. Тобто, DC, а не CD. Не ось так? А як називаєте в одну сторону, так називаєте в другу сторону, в протилежну сторону. Отже, у нас є завдання. Виріж з аркуша паперу в клітинку, так, тому що так буде простіше. Будь-який прямокутник, згинаючи його, переконайся, що протилежні сторони прямокутника рівні. Ви можете поставити на паузу це відео і вирізати прямокутник. У мене ж уже є, тому так, взяли всі свої прямокутнички. І давайте спробуємо перевірити. Це прямокутник? 4 кути. 4 кути. Кути прямі. Прямий. А як ви можете перевірити, прямий чи не прямий? Ви можете взяти лінійку і приложити її на кут, так? І там має бути прямий кут, ось такий. Або можемо приложити наш прямокутник до куточка підручника, адже підручник у нас має теж прямі кути. До речі, наш підручник з вами теж є прямокутником, так? І ми можемо прикласти і побачити, що наш прямокутник все-таки має прямі кути. Отже, давайте спробуємо зігнути і перевірити, чи протилежні сторони рівні. Згинаємо спочатку оці дві сторони. Згинаємо і дивимося, що одна сторона дорівнює іншій. Ніде нічого не виглядає. Добре, давайте оці сторони порівняємо. Ми їх згинаємо і перевіряємо, що теж дійсно вони між собою рівні. Звичайно, з прямокутником, який в нас накреслений у зошиті, ми так не зможемо зігнути і перевірити. Ми можемо перевірити це як? За допомогою лінійки, вимірявши ці сторони. Якщо оця сторона дорівнює цій стороні, то значить вони рівні. Ця сторона, довжина цієї сторони і цієї дорівнює одна одній, значить вони рівні. Все дуже просто. Чудово. Переходимо до наступного завдання, номер 3. І це завдання є письмовим. Що нам тут треба зробити? Знайти периметр прямокутника А, Б, С, Д. Зверніть увагу, що вам треба підставити числа, але не просто числа. Так? Ви можете виміряти прямокутник в попередній вправі, а можете підставити свої числа. Але зверніть увагу, що у нас... Числа, які ми маємо вставляти, подивіться, АБ у нас рожевим кольором, БЦ жовтеньким, СД рожевим, ДА жовтеньким. Що це означає? Що сторони протилежні мають бути рівні, тобто АБ буде така сама, як і СД, рожеве до рожевого, БЦ жовтеньке до жовтенького, ДА, тобто вони мають бути однакові. Що вам треба зробити? Написати. Не забувайте, що периметр позначається буквою П. Периметр дорівнює. Як ми шукаємо? Це сума довжин. Отже, довжини ви підставили. І підставте їх ось сюди. В зелененькому квадратику у нас вийде відповідь.
Але подивіться, як ще можна обчислити периметр прямокутника. У нас є ще один варіант, коли ми можемо додати дві оці сторони, одну, так, і другу. До речі, скажемо, що довшу сторону називають довжиною, а коротшу називають шириною. Тобто, як ми можемо ще знайти периметр? Ми можемо додати довжину і ширину, і таких сторін у нас по дві кожної, так? Отже, ми можемо їхню суму помножити на 2, як у варіанті ось о цьому, подивіться. І вам теж треба це записати в зошит. P дорівнює AB, додати BC і помножити на 2. Або можемо по-інакшому зробити, оскільки в нас дві довжини, дві ширини, ми можемо довжину помножити на 2, додати ширину, помножити на 2. Подивіться, як у цьому варіанті P дорівнює AB помножити на 2, додати BC помножити на 2. Але тоді у нас виникне запитання, яка дія виконується першою? Давайте згадаємо. Звичайно, що множення виконується в першу чергу. Спочатку одне множення, друге множення, а вже потім в третю чергу додавання. Не забувайте. Але якщо у нас в прикладі є дужки, то дія в дужках виконується в першу чергу. Якщо немає дужок, то множення і ділення спочатку, а потім вже додавання і віднімання. Чудово, молодці. Наступне завдання у вас буде письмове, це табличка. Пояснювати її дуже довго я не буду, оскільки вона дуже проста. У вас є один множник, є другий множник і треба знайти добуток, тобто просто перемножити між собою числа. Ви можете підглядати в табличку множення поки що, але якщо ви не будете підглядати, повірте, це буде набагато для вас корисніше. Отже, перший множник, другий множник і знайти добуток. І п'яте завдання. Виріж із цупкого паперу прямокутник зі сторонами 5 см і 10 см. Обчисли його периметр по-різному. Що значить по-різному? Ви вирізаєте із паперу прямокутник, або давайте зробимо краще. Ви накреслите цей прямокутник в зошиті, не будете вирізати, а накреслите такий прямокутник зі сторонами 5 і 10 см. Звичайно, він буде такий досить великий. Підпишете, яка сторона 10, так? Дві сторони підписуєте, і ця 10, ця 5 см, і ця 5 сторона. Отже, далі ви шукаєте трьома способами периметр. Перший спосіб за допомогою, коли ви всі числа додаєте, тобто сумою. Другий спосіб – це коли ви додаєте довжину і ширину і множите це на 2, але додаєте ви в дужечках, тому що оця дія має виконатися першою, а потім уже множення. І третій спосіб – це коли ви довжину множите на 2, додаєте ширину, множите на 2. Все зрозуміло? Чудово! Пам'ятайте, будь ласка, що карантин – це не канікули, мийте руки, дезінфікуйте їх і здоров'я усім, до наступних зустрічей!